Усім доброго дня! Сьогодні ми завершуємо серію наших відеороликів, в яких ми вам показали нашу маму, яка читала вам вірші. І сьогодні вже остання серія. Так що запрошуємо. І дуже дякуємо за те, що ви переглядали, за те, що писали дуже приємні коментарі. І запрошуємо, приємного вам перегляду. Онучко мила, наша радість втіхо, за що нам всім таке нестерпне лихо? Чому враз чорним світ нам став? Чому тебе так скоро Бог забрав? Твоє серденько перестало битись, та я ніяк не можу з тим змиритись. Ти, як та ясочка, стоїш в моїх очах, весела, безтурботна, ніби птах. Від туги серце кров'ю заливає, тебе навіки серед нас немає. Твоє серденько перестало битись. Ніколи з цим не зможу я змиритись. Своїм талантом всіх нас дивувала. Світ завмирав, коли ти скрипку брала. Ми думали, ти тішитимеш нас, але чомусь розпорядився так спас. Твоє серденько перестало битись. Ніколи з цим не зможу я змиритись. Яке б горе не було, так не болить мене чуже воно. Сумую й плачу за тобою я, онучко люба, ластівко моя. Твоє серденько перестало битись, поки живу, не зможу з цим змиритись. Так, присвячений вірш моєму Володі, діду. Я нічого не хочу від тебе і нічого не прошу у долю. Лиш згадай колись синє це небо, день осінній і буде доволі. Ми забули з тобою про вік свій, що життя немов листя осіннє, відшуміло, злетіло, згоріло і лишилося сиве похмілля. Свої душі зболілі, схололі, ми старались зігріти в долонях, але вітер осінній холодний сипав сніг нам на змучені скроні. Хай нам круг дим осінній гіркотний застилає нам очі сльозами. Та я вірю, що вік у нас довгий, і весна нам зблисне ручаями. Моїй душі втісним уже стає це тіло грішне моє. Воно обвішане гріхами, пора його вже кинути до ями. А ти, душа чищена і вільна, лети у небеса і стань там на коліна. Стань перед Богом, хай тебе прийме. Ти попроси, нехай простить мене. Прошу я Бога допомогу закінчить шлях свій на землі, щоб тягарем не бути нікому і щоб не мучитись самі. Я каюсь перед Богом у своїх гріхах, і зранку, і вночі щодня молюся, душа тріпоче, мов підбитий птах, і сльози із очей, мов теплий дощ, польються. А за плечами все моє життя, стежки в стерні і каменях лишились, молюся Богу, хай мене проща за все, що ненароком нагрішилось. Пасхальні дзвони скоро задзвенять, душа очищена, порадується святу, а я молюсь, щоб Божа благодать омила і мене, й не полишила хату. Христос воскрес, луна, і смертю смерть поправ співає, очищена, усміхнена душа, ти більше не гріши, мене благає. Навчись прощати, коли ображають, коли тебе невірно розуміють, і спілкуватися з тобою не бажають, а від неправди і брехні кінцівки мліють. Прощай усім, хто не прощає, і хто бажає відомстить. За це Господь нам обіцяє усі гріхи наші простить. Прощай завжди без нарікання, прощай усім і до кінця, прощай і сам проси прощення перед лицем Небесного Отця. Дух непрощення не дає нам спати, думки заснути не дають. Знай, хто не вміє пробачати,
на світі довго не живуть. І на кінець мамин заповіт. Я своїм діткам залишаю заповіт, щоб завжди любили цей прекрасний світ. У Бога щиро я благаю повсякчас, щоб вогонь любові не погас між вас. Ви пам'ятайте своїх прадідів, дідів, і щоб наш рід ніколи не змілів. Не допускайте межі вами ворожнечі й зла, і щоб між вами, діточки мої, завжди лишень любов цвіла. Хай береже Господь вас від біди, живіть у мирі, діточки, завжди. І пам'ятайте, мати у вас одна, як батьківщина Україна дорога. Все.